Слава Ісусу Христу! Усіх вітаю з Великодніми святами. Бажаю, аби Воскресіння Господнє перенесло нам в Україну мир, аби небо над Україною було таким блакитним, як завжди, і аби ми усі щасливо зустріли це свято. Христос Воскрес! Воістину Воскрес! Христос Воскрес! Воскресне і Україна! Христос Воскрес! Дорогі браті і сестри, сьогодні дійсно маю неймовірну можливість вітати всіх вас через засоби медійні і звернутися до кожного з вас особисто з найвеличнішого і найбільшого свята Христового Воскресіння. У Євангельському читанні, в той день, коли Христос Воскрес, ми чуємо слова, коли Господь увійшов у ту світлицю, де відбувалася Тайна Вечеря, він звернувся до апостолів: «Мир вам!» Ці слова для кожного з нас у цей рік, у рік цього Великодня, звучать по-особливому, як для українця, як для громадянина і як для християнина. Як на загал для нації, ми прагнемо того миру, якого очікуємо постійно, про який молимося. Як для християнина є особливим даром відчувати той мир, а особливо його не тільки відчувати, а носити в серці. Я хочу побажати тільки одного, щоб той мир, який дарував Христос своїм апостолам після свого Воскресіння, війшов не тільки в кожний дім, але в кожне серце українця і кожної людини. Той мир, який буде давати впевненість людині в тому, що Воскреслий Господь не є на небі, а є на небі і є присутній в її житті. Миру, добра, спокою у ваших родинах, впевненості у швидкій перемозі добра над злом. І щоб та війна, яка принесла сльози і смерть у багато домів наших українців,
могла щезнути, власне, через ті слова «Христові мир вам» і Його воскресле благословення. Христос воскрес! Радісних, благословенних, мирних і щасливих свят! Возлюблені у Христі, брати і сестри, Христос воскрес! В сьогоднішній день хочу щиро долучитись до всіх вітань наших священників з братніх конфесій і привітати жителів Надвірнянців та також наших гостей, котрі так чисельно приїхали на наші терени через певні обставини життя і перебувають між нами. І я хочу побажати всім нам, щоб ми відчували цей пасхальний світанок, незважаючи на те, що досить моторошно на наших душах, ми відчуваємо певний неспокій і боязнь тих чи інших можливостей, які, Боже борони, можуть трапитися цими днями у нашому житті. Але я щиро вас заохочую пригадати той пасхальний світанок, який, власне, був у часі Воскресіння Христового. Жони мироносиці пережили страшний біль, вони бачили Христа до останнього його подиху. І незважаючи на те, що більшість апостолів розбіглися, вони залишалися поруч, незважаючи навіть на власну небезпеку. І коли наступив світанок, вони разом із своїми подругами, своїми посестрами і Пресвятою Богородицею вирушили до гробу, аби здійснити те, що належало згідно їхнього звичаю – помирувати тіло Спасителя. Я переконаний у тому, що так, як і вони були збентежені тими думками, хто нам відвалить камінь від гробу, так і ми думаємо, що може бути завтра, що може трапитися цими днями. Вірмо, що Господь, котрий послав свого ангела і відвалив камінь від гробу, і Господь вийшов до своїх учнів, а згодом і до Святої Богородиці, і війшов для зустрічі із своїми учнями у Сіонській світлиці, так само може і цими днями дарувати нам відвалення нашого каменю неспокою, журби, страху і дарувати нам можливість зустріти Його у своєму воскресінні. Хай Бог дозволить сьогодні усіх обійняти, обійняти братерською любов'ю, як і це завжди ми робили в часі пасхальних свят. Привітаємо одне одного, особливо тих, котрі потребують нашої уваги, стареньких і дітей, тих, хто приїхали і тимчасово живуть у нашому місті, в нашому краї. Хай Бог благословить кожного. Хай Бог дарує, щоб ми з вами мали віру, жон мироносець. І незважаючи на певні небезпеки, завжди йшли до Божого дому. Бо тут, у Божому домі, завжди є джерело любові, джерело благословення. Хай Господь у своїй благості кожного з вас благословить. Зичу всім міцних благодатей. Хай Бог дарує, щоб ми були кріпкі духом, щоб наша молитва завжди була тою можливістю відвалювати будь-який камінь у наших неспокоях. Здоров'я всім вам і Божого благословення. Христос воскрес! Христос воскрес! Сьогоднішнє наше освячення Пасхи і богослужіння, і всі богослужіння ми присвятили за мир в нашій державі Україні. Кожну молитву, кожне зітхання, кожне прохання. Ви знаєте, коли ми відчували десь по телебаченню, говорили, що у Сирії війна, в Ірані, Ірак, Афганістан. Це було десь далеко від нас. Ми просто розуміли, як, що йде біда. Але це ми вже відчуваємо на своїй власній тілі. Ми бачимо пошматовану нашу українську державу. Ми бачимо і відчуваємо біль тих людей, які є серед тут нас, які приїхали з тих місць, де йде війна. Це неможливо описати, але і роздумати в своїй голові, що таке може бути. На їх сьогоднішній день, ідучи на богослужіння, я чую, слухаючи наші новини, що російські солдати пишуть на снарядах «Христос воскрес» і будуть нас так тим вітати. Я не знаю, якої вони є національності, чи це є взагалі християни. Це важко усвідомити, як людина може зробити зло. Але повірмо, людина проносить війну, а Бог дає мир. Христос воскрес! Христос воскрес! Щиро вітаю всіх з великими святами, Воскресінням Христовим.
цього року, вони сумні, адже на сході і по всій нашій Україні гинуть люди, тече людська кров. Але ми віримо, що з нами правда, з нами Господь, і наш багатостраждальний український народ зможе вистояти, а що більшого – перемогти ворога. Христос воскрес із мертвих, смертю і смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Зараз сотні матерів, дітей, батьків оплакують своїх дітей, які знаходяться в гробах. Але віримо, що воскресіння Христове знищує смерть. Христос для того і приходить, щоб принести нам радість. Я вірю, що Він принесе нам перемогу. Нехай Господь завжди всіх нас оберігає, підтримує, провадить, допомагає перенести важкий і складний час для нашого багатостраждального народу. Вітаю всіх, молюся за всіх, і нехай Господь благословить всіх нас і нашу Україну. Христос воскрес! Христос воскрес! Воістину воскрес! Возлюблені во Христі брати і сестри, жителі нашого міста, прихожани нашого храму, всі, хто є вимушено переселений, особливо в наше місто, в наші територіальні громади, возлюблені по Христі українці, многостраждальні українські народи. Сьогодні ми з вами починаємо святкувати велике свято християнське Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. І це свято для нас є воднораз і веселим, але більше сумним. Сьогодні ми з вами сумуємо за нашими чоловіками, за нашими військовими, за нашими братами і сестрами, які є на передовій, які боронять нашу Україну, нашу мову, нашу церкву, які боронять добрий, мирний християнський світ. Сьогодні ми з вами молимося в наших храмах і говоримо, що Христос воскрес з надією на воскресіння, з надією на справедливість, з надією на мир в цей святковий день. Кожного із вас вітаю з світлим праздником Христового Воскресіння. Вітаю всіх вас з великою надією на мир. Нехай воскресне Бог і розбіжаться вороги Його, завершить війну українською перемогою. Христос воскрес, воскресне Україна. Амінь. Христос воскрес! Воістину воскрес! Христос воскрес! Воістину воскрес! Христос воскрес! Воістину воскрес! Христос воскрес із мертви, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертви, смертю смерть подолав, і тим, що миру вам, головне. Завжди бажаємо вам веселої Пасхи, сьогодні мирної Пасхи. Миру нашій державі, всім нам. Щоб ворог кінець кінці відійшов з нашої сторони. Yeah.
Макарова приїхали наші. Дякую, Господу Богу, спасибо Боже. Най Бог благословить вас здоров'я, миру Божого благословіння всім нам, ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Всім вам Божого благословіння, миру нашій землі і перемоги. Най Бог благословляє і освячує всіх вас і родини, і тебе таку гарну, щасливу. Божого благословіння, ім'я Отця і Сина. І Святого Духа, нині полчатка. Для вас, дівчатка, миру, здоров'я. Не сумуй, дитинко, Христос воскрес, файно. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Божого благословіння вам, хлопці, миру, здоров'я, миру нашій батьківщині, перемоги. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Нині Бог благословляє ім'я Отця. Відбудься по важкій вчині, по басуча. І Сина, і Святого Духа, Божого Господа, і нашим лікарям, аби всі наші були здорові. Боже, вам дівчині так само гарно, файно, Божого Господа, і міру здоров'я всім нам, Сина, і Святого Духа. Мирю здоров'я всім вам в радості ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Ми сьогодні вчаркаєте. Матім, татом, лікарні, найкраще. Ми прикликали. І вас, малося, наша артистка, дайте мій Бог благословити. Щастя вам, здоров'я. Та й Богу чекатиму всім другого року. Здоров'я в радості ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Най Бог благословляє і освячує ці страви, і укропне свячане люди, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Божого благословіння, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, і Святого Духа, вже для побути трошки Пасхи. Боже, благословіння, миру, здоров'я, гарно завтра спожити. Миру, миру всім нам і перемоги. Сина і Святого Духа. Ти до тата нічого твої камери вчитися. Добре, добре, шевелюри, май Бог благослови. Ласку Божу прославляємо, чудо Боже світ чудес. Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес. Дякую Господу Богу, що Він нас захищає. Христос воскрес! Вітаю вам свято! Щоб ви були здорові, щасливі! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Дуже гарно, що ми прийшли сьогодні в це свято таке величне. З одного боку сумно, але з другого боку ми всі віримо, що переможе воскресне Христос і воскресне наша Україна, і ми будемо і буде перемога. Зі святами прийдешні, будьте здорові, хай Боженька благословить, хай буде щастя, радість, головне мир в нашій державі, в кожній сім'ї. Святкуємо так, як вийшло нам, так і святкуємо, але є щось вище, так що всі радіємо святом. Щасливенько. Дорога громада, шановні українці, щиро вітаю вас з величним християнським святом, Христовим Воскресінням. Воскресіння Христа – це подарунок Господній любові для кожного з нас. Це торжество справедливості, перемоги добра над злом, утвердження віри і надії для кожного християнина. Великдень цьогоріч війде в підручники історії як найбільше випробування для нашого покоління, як приклад жертовності, звитяги і мужності української нації,
як приклад героїзму української армії. Дякуємо нашим захисникам та захисницям, які захищають нас, наш мир і спокій, боронять українську незалежність і спокій всієї Європи. Вони зброєю в руках звільняють українські міста і села від російської нечисті. Дякуємо вам. Дорога громада, шановні захисники та захисниці, наші воїни світла і добра, вітаю вас святами Христового Воскресіння. Бажаю вам міцного здоров'я, Божої ласки, опіки Божої Матері, швидкого і щасливого повернення до рідних домівок і обов'язково з перемогою. Христос воскрес! Воістину воскрес! Воскресне Україна! Слава Україні! Достав подобайку, підписуйся на канал, цінуй українське, пишайся українським, живи по-українському, святкуй по-українському, свій до свого, по своє. Підтримай канал, підтримай українське. До зустрічі. Христос воскрес, воістину воскрес. Слава Україні, героям слава, все буде Україна.